Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 6 липня, на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Дякуємо всім, хто приєднався до цього ефіру. Нагадаю, що його можна дивитися на телеканалі UA Миколаїв, слухати на частоті 92 FM, це Українське радіо Миколаїв. Також можна дивитися цю програму онлайн на сайті UA Миколаїв. Шановні друзі, тема нашої програми – книговидання, проблеми і перспективи. Письменницю Віру Марущак нагородили дипломом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша за книгу прози, яка називається «Життєва абетка». Цю книгу видали у 2020 році у видавництві «Український письменник». Заснували цю премію представники Міжнародної літературно-мистецької академії України, що об'єднує 155 відомих письменників, перекладачів, науковців, журналістів та громадських діячів із 55 країн світу. Чому книгу миколаївської письменниці, якій присуджено цю премію, видали не в Миколаєві? Яким чином розвивають видавничу сферу у Миколаївській області? І що можна зробити для того, аби підтримати регіональне книговидання? Докладніше про це та інше ми будемо говорити сьогодні у цій програмі. До нашої студії завітала голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Іванівна Марущак. Вітаю вас, Віра Іванівна, у нашій студії. Добрий день. Вітаю вас із тим, що вам присудили цю престижну премію. І розкажіть, будь ласка, про книгу, яку видали у цьому 2020 році, за яку і присудили цю нагороду. Дякую. Я про цю новину цікаву і дуже престижну таку премію почула від Сергія Дзюби. Це президент Міжнародної літературно-мистецької академії України, він почесний професор, доктор філології, ну, дуже-дуже відома людина. Так ось, він повідомив про те, що я нагороджена, відзначена такою престижною премією. Ну, і серед лауреатів, мені дуже приємно сказати про те, що серед лауреатів є люди, які живуть за кордоном з різних країн. Це Італія, Фінляндія, Болгарія, Чехія, Нідерланди, Ізраїль, Румунія. Тобто, отакий великий обсяг, великий обшир тих людей, які нагороджені такою премією. Серед українців я можу назвати Івана Плюща, Василя Голобородька, це шевченківський лауреат, Юрій Шевельов, Василь Барка, Віра Вовк, яка проживає в Австралії і нагороджена також, Михайло Сидоржевський, наш голова Національної спілки письменників України. Ну, тобто, ну, ось такий великий обширна географія наших письменників. Мушу замітити також, що наша Галина Запорощенко, член спілки нашої, також нагороджена цією високою нагородою. І вона також є редактором усієї книжки, яка називається «Життєва абетка». Саме за цю книжку я і отримала таку нагороду. І ми можемо зараз послухати телефонний коментар професорки, заслуженої діячки мистецтва України пані Інни Черкезової, яка робила ілюстрації. Ви можете кілька слів сказати про ці ілюстрації? Ну, мені дуже приємно, що ми саме з Інною Григорівною вирішили створити ось такий, можна сказати, шедевр. Вона прочитала мої оповідання, вони їй дуже сподобалися. Але це не перша робота у нас з нею. Ми ще, коли я працювала в обласній бібліотеці для юнацтва, також ми створювали з нею такі проекти дуже хороші. Вона залучала до тих проєктів своїх учнів. Тобто, якщо говорити про
Інну Григорівну, то можна сказати, що недаремно у неї є таке високе звання, як заслужений діяч мистецтв України, тому що вона справді навчила дуже багатьох малювати і, звісно, була прикладом для всіх тих дітей, яких вона навчала. Ну, тобто, проілюструвала мою книжку. Так. Можемо зараз послухати телефонний коментар, а навушники потрібні. Давайте, навушники, добре. Так. Вітаємо вас, Інна Григорівна. Дякую. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Тож, розкажіть, будь ласка, про роботу вашу над цією книгою. Я, ви знаєте, теж у захваті. Теж вітаю Віру Іванівну з такою високою, з таким визнанням і з такою високою нагородою. І хочу сказати, що коли вони, це було кілька років, років 5 чи 6 тому, коли вона мене залучила до оформлення, до створення ілюстрацій, і я читала її оповідання, що війшли у цю книгу, у мене одразу склався образ, який спирався на стиль. Я розуміла, що стиль ілюстрації має бути відповідним до стилю часу, який описано в тих оповіданнях у книзі «Життєва абетка». І я намагалася дотриматися ці відповідності і створила те, що створила. Мені особливо приємно, що у рецензії на книгу «Життєва абетка» Віктора Палинського, письменника, аналітик, критик, заслужений працівник культури України, є слова і про мою ілюстрацію, там, де присутня мотанка. Ну, як такий сакральний образ землі, образ зв'язку у часі і у просторі між усіма поколіннями, котрі народжуються на нашій землі. Мені було дуже-дуже приємно працювати з Вірою Іванівною. Я хочу сказати, що верстку зробив мій студент Костянтин Нагайченко. І, ну, кінцем вийшла ця книга. Друком вийшла у Києві, у видавництво «Український письменник». І це для мене і знаково, і дуже важливо. І ще раз вітаю Віру Іванівну із такою подією і тішуся з її успіху. Дякую. Дякуємо вам, Інна Григорівна. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар телефоном професора, заслуженої діячки мистецтв України, пані Інни Черкесової. Пані Інна зробила ілюстрації для книги «Життєва абетка» письменниці Віри Марущак. Пані Віра присутня сьогодні у нашій студії і розповідає про те, чому... І ми говоримо про те, що цій книзі присудили престиж премію, а Вірі Іванівні присудили диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша. Віра Іванівна зазначила, пані Інна, що книгу видали в Києві. А чому саме в Києві? Тобто, чому, і це ж, я так розумію, теж не перший випадок, що книги миколаївських письменників видають в видавництвах інших міст України? Звісно, дуже багато книжок видають у різних видавництвах. Як правило, письменники видаються там, де вони живуть, але мені дуже хотілося, щоб саме ця книжка вийшла в Києві, в одному з найпрестижніших видань, яке відоме у світі, тому що, ну, дуже багато письменників друкувалося, і будемо говорити, знакових наших письменників друкувалося саме там. Інна Григорівна згадала про Віктора Палинського, це письменник зі Львова, і він заслужений працівник культури, мистецький аналітик і літературний аналітик. Дуже приємно, що саме він написав таку дуже хорошу рецензію, з якою можна познайомитися, і на Миколаїв літературний, в журналах «Дзвін», «Золота пектораль», на сторінках літературної України.
І можу сказати, що він також нагороджений цією, відзначений цією високою нагородою. І якщо говорити про цю книжку, то вона складається з таких знакових подій у кожній в житті кожної людини. Оповідання, новели, повість, які вклалися в певну абетку переживань і спостережень, і навіть потрясінь. Я побудувала її за такою структурою. Зразу я розповіла про дитинство, потім про школу, юність, голодомор, через як я прийшла, через голодомор прийшла наша країна, про війну, брати наші менші, замальовки і такий, велика робота. Це «Широкий світ малої батьківщини». Це я написала повість про свою матусю. Ось така структура. І мені здається, що вона буде цікавою для тих, хто навчається в школі, тому що спрямована, в принципі, для юнаків і дівчат. Чому? Тому що на сьогодні можна сказати, що мало такої літератури сучасної, яка спрямована і адресована саме цій аудиторії. Так, Віра Іванівна, ви займаєтеся популяризацією книг миколаївських письменників у нашій області. Часто ви пишете на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що необхідна ця підтримка. І якщо говорити, наприклад, тут про фінансування, до якої міри можуть отримати підтримку люди, які живуть у Миколаєві і які хочуть видати книгу. Ми зараз можемо послухати телефонний коментар автора книги «Замітки на полях війни» пана Андрія Воробця. Нещодавно у нашій студії брала участь у програмі видавець пані Ірина Гудим, і вона розповідала про цю книгу, про автора книги, і зазначила, що нині наше суспільство потребує творів про війну, а ця книга є саме про війну, але сучасно. Так, але пан Андрій видав цю книгу за свої гроші. І ми можемо послухати зараз телефонний коментар. Давайте. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Отож, ми говоримо у цій книзі з головою спілки письменників Миколаївської області пані Вірою Марущак про те, чому потрібно нині підтримувати видавничу сферу у Миколаївській області, що можна для цього зробити. І ось, як я вже зазначила, видавець пані Ірина Гудим розповідала нам про те, що ви видали вашу книгу за власні кошти, а психолог пані Олена Батинська, яка також була учасницею нашої програми, і вона брала участь у спільних проєктах разом з вами. І вона говорила про те, що у вас є плани писати наступну книгу, також це буде книга про війну, учасником якої ви були. І от розкажіть, будь ласка, якби ви знали, що ви можете отримати підтримку на видавництво вашої книги, чи це би мотивувало вас писати більше? Так, воно би допомогло, коли письменник розуміє, що він потрібен, то тоді з'являється і бажання, і натхнення писати. Це також допомогло би дуже сильно. Так, будь ласка, говоріть. Цю книжку я видавав власним коштом, тому що виходить, є державні програми, які підтримують українську книжку. В якому сенсі українську книжку, яка написана українським письменником українською мовою. Якщо український письменник написав російською мовою, вже ця програма не діє. Тому мені довелося друкувати власним коштом. А пане Андрію, а чи можете ви розповісти про те, тобто ви би могли писати українською, але це був свідомий вибір, тобто у вас було кілька, я знаю, що у вас було кілька завдань, коли у вас виникла ідея писати цю книгу, якщо можете, поділіться, будь ласка, цими думками щодо причини, чому ви обрали російську мову? Так, у 2014 році там були люди з усієї України, і російськомовні, і україномовні, і з Гуцульщини. І ми розуміли одне одного, і взагалі питання щодо мови не виникало. Тому що ми знаходились на одній території, ми захищаємо свою державу, свою батьківщину. Це питання взагалі не виникало, чому ти розмовляєш українською, а не російською.
і загалом ми більшості спілкувалися російською. І місцеві нас сприймали більш адекватно, тому що в нас російські акценти, як південний акцент, східний акцент, вони дуже схожі. І вони нас більш так, адекватно сприймали. Не скажу, що своїх, але адекватно. І так ми спілкувалися російською мовою в основному між собою. І якось так вона в мене і написалася російською мовою. Ще одна мета була, моя, що багато в Україні людей, які ще не зрозуміли, що, що в Україні відбувається, ще не визначили свої, своїм вибором, що вони хочуть, Росію тут чи Україну. Я написав для них, щоб вона була російською мовою, щоб російськомовний читач почитав і, можливо, щось зрозумів для себе, щось взяв. Зробив якийсь вибір вже остаточний. Це дві основних таких мети і причини, чому вона вийшла у мене російською мовою. Так, дякую, пане Андрію. І ви зараз працюєте над новою книгою? Прошу, вибачте, не почув. Ви зараз також працюєте над новою книгою, тобто, що буде також в якійсь мірі, от про це також розкажіть, якщо є така можливість. Ну так, є у мене ідея написати ще одну книжку. Потихеньку починаю писати, якою мовою вона вийде, я ще не знаю. Так, добре, що, можливо, буде на двох мовах одночасно. Я хочу написати книжку про те, що відбувається з людиною після війни. Коли повернувся додому, і далі все. Війни нема, ти вдома, це добре, все спокійно, але в голові людини війна. Вона продовжується і дуже сильна війна. Я хочу про цей стан людини написати, щоб люди цивільні зрозуміли, що відбувається з військовим. Чому часом не потрібно задавати дурних питань. Чому варто трохи поводитися з нами більш спокійно, більш стримано, не виявляти таких якихось емоцій надмірних, тому що можна наткнутися на відповідну агресію. Тобто я хочу про це розповісти. Дякуємо вам, пане Андрію, і за те, що ви приєдналися до нашої розмови, і за цей коментар. І бажаємо вам ще більше натхнення. Слухали ви, шановні друзі, коментар письменника, учасника АТО Андрія Воробця. Пан Андрій написав книгу «Замітки на полях війни». Описав події очевидцем і учасником, яких він був. Це події, що відбувалися на сході України, коли почалася російсько-українська війна. І нині пан Андрій працює над новою книгою. І у цій програмі із письменницею, головою обласної спілки письменників Вірою Марущак ми говоримо про те, чому необхідно підтримувати книговидання в Миколаївській області. І пані Віру, пан Андрій згадав про те, що є програми з книговидання, книгорозповсюдження. Я обласна і міська програма. Ви можете кілька слів про це сказати? Я можу сказати про міську книговидання у місті Миколаєві. Вона передбачає хоч невелику, але все-таки суму, яка допомагає видавати книжки. Книжки, які потім поповнять наші бібліотеки. Якщо говорити про мову видання, ну, це, мабуть, не грає для видавця, не грає особливої ролі. Але мені здається, якщо буде більше книг українською мовою в наших бібліотеках, то це буде говорити про те, що у нас тут все-таки Україна. На сьогодні вже ми працюємо над тими книжками, які будуть видаватися цьогоріч. Я побачила, що більший відсоток все-таки російською мовою. Якщо говорити про обласну програму, яка називається «Програма підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги у Миколаївській області», вона спрямована на те, щоб все-таки якось поліпшувати видавничу справу. Для того, щоб книжки виходили саме українською мовою, це передбачено. Чому? Тому що якщо у нас держава Україна, а не Росія, то, відповідно, ми будемо видавати книжки українською мовою. Вони, ці книжки, звісно, що підуть знову ж таки до навчальних закладів, тобто наші поповнять бібліотеки і районні, і обласні, і шкільні.
Тобто вони попадуть на стіл читачеві, який цю книжку буде сприймати і буде її радіти. Ми можемо зараз послухати телефонний коментар директора науково-педагогічної бібліотеки Миколаєва, пана Костянтина Картузова. Давайте послухаємо. Так, пане Костянтине, вітаємо вас. Вітаю вас, вітаю Віру Іванівну з нагородою, премію імені Куліша отримала. Її остання книжка, тому вітаю. Дякую. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині із поповненням бібліотек книгами миколаївських письменників, якщо є така інформація за 2020 рік? Ситуація різна. Ситуація, як на мене, останні роки трохи покращується. Ну, останні, мабуть, 5 років бібліотеки отримують книжки, отримують українські книжки і купують. Я знаю, що частково є поповнення і російськомовними книжками, але воно не такої відсотка, на жаль, і не високого відсотку. У нас, наприклад, поповнення іноземними книжками, у нас вже з'являються читачі, які, наприклад, вміють читати англійською або хочуть практикувати свої знання іноземними мовами. Я вважаю, що такі книжки, особливо класика, повинні бути все ж таки, але зараз ми повинні наситити бібліотеки все ж таки українським словом і перевиданням, можливо, класичних творів українською мовою, бо сьогодні є потреба саме на українську книжку не тому, що там це там держава вимагає, а у людей виникає усвідомлення, що їм жити в цій країні, їм жити в україномовному середовищі в майбутньому, і вони вже, навіть будучи російськомовними, іноді запитують книжки, навіть класичні якісь твори, саме українською. Ну, це здебільшого там батьки для дітей, коли питають. Є, на жаль, не дуже гарна ситуація зі шкільними бібліотеками, які, на жаль, досі системно не отримують книжки. Я сподіваюся, що ця ситуація найближчі роки зміниться, але на сьогодні маємо те, що маємо. Якщо публічні бібліотеки теж таки отримують сучасні нові книжки, то шкільні бібліотеки залишаються поки поза цим святом нової української книжки. Пане Костянтине, так, і говорив телефоном коментар для нашої програми пан Андрій Воробець, автор книги «Замітки на полях війни», і я знаю, що презентація його книги відбувалася саме у вашій бібліотеці, і він нам розповів, що працює над новою книгою, про, ну, що також на цю тематику, і хочу запитати у вас щодо книг про війну на сході України, чи поповнюється ваша бібліотека цими виданнями, і чи є потреба у них? Знаєте, це, ну, на сьогодні, я не знаю, як буде за 50-100 років, на сьогодні це дуже актуальна література, і не тільки книги про війну, а й ще книги, написані учасниками бойових дій, які не про війну. Ну, наприклад, такі автори, як Сергій Сергійович Сайгон, ну, псевдонім Сайгон, да? Він написав першу книгу «Грязь хаки» про війну, другу книгу він написав про історію українського села, де села на сході, де він, в принципі, трошечки пояснює свою позицію, а чому сталося те, що сталося, і друга його книжка написана, наприклад, Сложиком. Я до того, що, щоб ми розуміли, що російська книжка – це не завжди книжка з Росії, да? Ну, як країни, а дуже багато книжок про війну написано захисниками, які захищають Україну на сході, і вони написані російською, бо вони, будучи патріотами України, будучи українцями, будучи захисниками, учасниками бойових дій, але вони російськомовні, і вони писали, ну, тією мовою, якою думали, хоча є, наприклад, дуже часто версія і українською, і оригінальна на мові автора російською. Щодо, наскільки ці такі книжки актуальні, книжка Андрія Воробця дуже, я знаю, вона отримала позитивні схвальні відгуки, і люди в інтернеті просять ще примірники, я так думаю, що буде додатковий наклад. Розумієте, сьогодні дуже важко оцінювати цю літературу художньої точки зору, бо це, знаєте, рана болить, ці події відбуваються, і ці книжки актуальні. Які з них залишать час за 100-200 років в літературі, ну, мабуть, сьогодні ще рано давати якісь оцінки, але особисто я, якщо не змогу якусь книжку купити за бюджетні кошти, особисто я купую такі книжки, читаю, потім їх даю в бібліотеку, і я хочу закликати всіх слухачів радіо,
якщо ви купували якусь книжку сучасну про події на Сході, або просто сучасну книжку українського автора, прочитали і не плануєте її перечитувати, подаєте її місцевій бібліотеці, бо сьогодні бібліотеки потребують сучасну книжку. Сьогодні книжки коштують досить багато, і навіть там ті гроші, які виділяються, кажуть, ну, здається, що це великі суми, але насправді це не так багато книжок можна придбати, а особливо там якісь наклади. Бібліотеки дуже рідко купують два примірника однієї книги, там одної назви. Тому всіх слухачів закликаю, якщо купуєте книжки про війну, про АТО, і вам вони сподобались, але ви не плануєте їх перечитувати найближчим часом, подайте їх місцевій бібліотеці, яка вам подобається. Дякуємо, пане Костянтине. Особливо шкільні. Так, шановні друзі, ви слухали коментар директора науково-педагогічної бібліотеки Миколаєва Костянтина Картузова. А гостею нашої студії сьогодні була голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Іванівна Марущак. Говорили ми у цій програмі про необхідність підтримки місцевого книговидання і книгорозповсюдження. І гості нашої студії, письменниці Вірі Марущак, цими днями вручили диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша за книжку прози «Життєва абетка», яку видали у цьому році. Ще раз дякую вам за цікаву розмову, Віра Іванівна, вітаю вас з цією нагородою. Дякую за вашу роботу, що сприяє популяризації миколаївської книги. Шановні друзі, вам дякуємо за увагу, на все добре, до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».